До студії «Нового дня» завітав директор з маркетингу і технологій всеукраїнської освітньої компанії Євген Погорєлов. Вітаємо вас! Доброго ранку! Сьогодні хотілося б розказати нашим телеглядачам, всі знають такі вислів, як англійське чаювання, англійський чай. Чим воно взагалі відрізняється від нашого і чи є взагалі в англійців такі традиції ранкового чаювання? Якщо до мене питання як до експерта з чаю або традицій чайних, то, мабуть, я трохи не експерт. Але я точно знаю, що так, воно є. Англійці перший раз п'ють чай ще в постілі, тому що там клімат доволі такий вологий, там противний, да, як то кажуть у нас. І саме такий, як на вулиці зараз. От, а тому і прокидаються вони доволі рано. І тому перший чай вони п'ють, це міцний чай, ще в постілі. Другий вже за сніданком. Ну і далі всього вони 5 разів, здається, п'ють чай. І у них це дійсно традиція, ще досі традиція, незважаючи на те, що Англія зараз живе в зовсім в іншому темпі, це не вікторіанська Англія, коли з'явилися церемонії. І все одно вони п'ють чай, там навіть є tea rooms, тобто чайні кімнати, такі як у нас є coffee shop, coffee rooms. От, і у нас от, ну, недавно дівчина їздила в Англію вивчати англійську мову там, на 2 чи 3 тижні. Так, незважаючи на те, що ну, вона там лишилася в захваті від там, курсу, від навчання, але вона привезла ось це натхнення пити чай, причому пити чай з молоком. До того її мати каже, що вона взагалі молоко не вживала, а тут вона приїздить з цим натхненням і каже, я це так круто, я хочу пити чай багато. І вона ну, навіть якусь експертизу, знаєте, вже знайшла в чаї. І ну, ці традиції існують, і вони доволі сильно в себе ну, закохують, тобто людей, які ну, туди вперше потрапляють. Ну, це класно. До вашого сінього закладу часто також приїжджають англійці. І хотілося б дізнатися, чи вони, можливо, надавали вам якісь свої поради, чи казали, ні, ваш український чай не такий, як наш англійський? Ну, насправді, чай дуже схожий по всьому світу. І до нашого закладу не скільки часто приїздять англійці, от саме англійці, да, там, а скільки доволі багато наших студентів їздить в, ну, до Англії вивчати англійську мову. І тому вони все це привозять сюди. І вони приїздять ну, з якимось там бажанням. От, наприклад, ось саме ця дівчина, яка з'їздила, вона приїхала з бажанням таку традицію започаткувати прямо на базі нашої школи для того, щоб ну, це було ну, якось в форматі такого, такої церемонії, тобто діти або там більш дорослі діти збиралися окремо, ну, і пили чай, і вона, як я кажу, вже має ну, деяку експертизу да, в цьому, і вона каже, я знаю, як правильно, я знаю, який чай треба пити, якщо ми зранку як, п'ємо, я знаю, який чай треба пити, якщо там це по обіді, ну і так далі. А з вами секретами поділилася, який чай варто пити зранку? Так, да, але там ну, дуже багато нюансів, тобто ну, ранковий він більш міцний, там суміш деяких чаїв, це індійський, це чорний, це Індія, це Китай і це, здається, Кенія. Ось ну, купаж, він складається з цих 3 сортів. А якщо ну, далі більше до вечора, коли ми йдемо, то там вже більше м'який, а після обіду там бергамот додають, ну, сідой граф, да, як то кажуть. А це ну, саме після обіду не чай. І в принципі, ну, англійці ж дуже багато п'ють чай, і у них навіть ну, майже на законодавчому рівні да, зафіксовано, тобто робити 15-хвилинні перерви на чай. І це, ну, це головне для них. На них нічого не впливає, якщо треба зробити перерву на чай. Ну, і ці чайні, які там існують, вони, дуже багато людей, в них приходять різношорстні, як то кажуть. Можна зустріти ну, людину, яка офісний співробітник, да, він в костюмі, він з портфелем і так далі. І можна зустріти дівчину, яка во в'єтнамках в грудні чи в січні місяці в пальто просто спустилися з верхнього поверху, тому що вона живе в цій будівлі, попити чаю. Зранку вони п'ють чай в цих чайних кімнатах з булочкою. Булочка маститься топленими вершками, а потім джемом зверху. Це ну, доволі смачно і це
також частина традиції. Тому всі ці речі вони привозять сюди і кажуть, давайте щось робити, давайте робити ну, щось цікаве. І ну, це дуже урізноманітнює наші ну, такі заходи, наш розмовний клуб, який ми по суботам створюємо. І ну, дуже багато людей приходять, тому що їм цікаво. Там, сьогодні ми там, спілкувалися про подорожі, завтра про традиції, післязавтра, ну, наступної суботи про чайні церемонії, це круто. Ваша компанія займається не тільки тим, що підтримує такі загальні традиції. Зараз усі готуються до Нового року, і, мабуть, у вас також вже є якісь заплановані майстер-класи для ваших учнів, студентів. Ну, головне, що офіс ми вже прикрасили. Насправді, так, звичайно, є. Ми традиційно робимо різдвяну вечірку для всіх наших студентів молодшого віку, тобто шкільного віку, але вони так само наші студенти. Ми для них створюємо захід великий, вони приймають там участь, ну це як, ну це вже традиційно. А крім того, ну так само традиційно, да, на зимових канікулах у нас буде табір денний, який ми так само робимо. І там дуже багато ну, елементів і нюансів, окрім вивчення англійської мови в цьому таборі, яка в цікавій формі да, проходить, то там ну, ще будуть такі ну, цікаві нюанси саме зимові. Да, тобто ми будемо там свята якісь там розбирати, традиції розбирати. Тому це дуже класний досуг. Перед Новим роком ви до нас прийшли не з пустими ручками. У нас є подаруночок від вашої освітньої кампанії. Хотілося б сказати нашим телеглядачам, що ви можете зателефонувати за номерами, які зараз побачите на своїх телеекранах, і отримати ось такий чудовий словничок, який, я думаю, прокоментує зараз наш гість. Так, да, це наша фірмова освітня розробка, такий словник Адріан. Ми його зробили для того, щоб ну, процес вивчення англійського був ефективніший. Ми наші методисти розробляли. Це перша версія. І на наш погляд, діти зможуть краще засвоїти англійську, якщо будуть користуватися саме ну, такою методикою, яку ми пропонуємо. І я думаю, що він дуже корисний не тільки, коли вивчаєш англійську в нашій школі, в будь-якій школі, просто коли ти вивчаєш англійську, ми зробили цю штуку для того, щоб це було простіше і ефективніше. Що ж, ми чекаємо на ваші дзвіночки, телефонуйте нам для того, щоб отримати ось такий словничок для вивчення англійської мови. Хочемо ще надалі поспілкуватися з вами щодо якраз вивчення англійської мови. Нещодавно у нас була з вами зустріч, який ми обговорювали вивчення за допомогою казок. А зараз хотілося б дізнатися, о, маємо вже дзвіночок. Алло, вітаємо, ви в ефірі. Алло, добрий день, ми хочемо заказати ваш словничок. Це з Воскресенська, Вітовський район, Шевченка Олена, бібліотекар. В нас теж працює англійський клуб для дітей, тому ми дуже хочемо такий словничок і поділитися з вами досвідом. Що ж, даруємо такий словничок так, нашим звичайно. Гостям ефіру. Цей словничок уже ваш. Я думаю, що у вас буде можливість за контактами, які ви побачите у ньому на зворотньому боці, зателефонувати до нашого гостя і поспілкуватися, можливо, домовитись про обмін досвідом. Залишайтеся на лінії, залишайте, будь ласка, свої координати. Ми ж продовжимо. Як казали, ми до цього з вами спілкувалися в попередніх ефірах про вивчення англійської мови за допомогою ваших авторських казок. Хотіла б дізнатися про ще нові, можливо, методики, майстер-класи. Що нового у вашій школі вивчення англійської мови з'явилося, що ви можете запропонувати зараз для миколаївців? Ми, в принципі, завжди щось намагаємось робити нове. Да? Це не тільки казки, не тільки... Це ваша фішка. Да, мабуть. Не тільки словарик, ну, словничок, це ми навіть його назвали книжка для слів. Тому що це ну, не словничок в традиційному розумінні. Дуже ну, багато якихось нових розробок, да, які там ну, на сьогодні ми ще не знаємо саме яку ефективність вони несуть, там, як, наскільки вони її збільшують і так далі. Ми колись раніше говорили про освітню їжу, да, яка допомагає розуму працювати ефективніше. І, в принципі, вся наша методика постійно оновлюється, постійно якісь там нюанси з'являються. У нас існує відділ контролю якості, який постійно спілкується з нашими студентами для того, щоб зрозуміти, що вам подобається, що вам, можливо, у вас є питання до чогось. Наприклад, яка у вас ефективність, тобто ну, постійно аналізуємо. Якщо там та чи інша група да, якось іде не за програмою або швидше навіть, да, то ми ну,
Ми для себе ставимо питання, чому так виходить, і удосконалюємо нашу методику. Тобто, якщо ви можете ось так, да, давайте спробуємо інакше для всіх і буде ефективніше. У нас постійні воркшопи для наших викладачів. Тобто, наші викладачі постійно навчаються так само в нашій компанії. Але вони навчаються більше не англійський, да, вони навчаються навчати, от, викладати англійську. Це постійний воркшоп. Ми запрошуємо методистів з різних міст України, і навіть не тільки з України. Тобто для того, щоб вони їх навчали сучасним трендом, якимось тенденціям. Тому що ми дуже, ну, дуже щільно співпрацюємо із школами англійської мови в Канаді. Дуже багато наших студентів туди їздять від нас. В Великій Британії, Мальта, Кіпр і так далі. Там дуже класні, відомі на весь світ школи англійської мови. І всі ці люди, наші партнери, вони часом приїздять до нас з якимось воркшопом або просто з коментарями якимось. І це дуже сильний обмін досвідом, і наші викладачі, вони відчувають себе, ну, що вони розвиваються дуже ефективно. Ми дуже часто проводимо заходи навіть не тільки для викладачів, а, наприклад, для, ну, просто для наших студентів і ще не наших студентів з можливості, да, там, вивчати англійську десь не в Україні, тому що це ефективно, ти в середовищі і так само там, або інші мови. Да. Ось, наприклад, то у нас буквально на наступному тижні в понеділок буде захід, ми будемо проводити семінар з вищої освіти в Чехії. Це дуже цікава тема, це абсолютно безкоштовно, і ми, ну, будучи експертами в цій галузі, ми можемо дати відповідь на ті запитання, що навіть не загугляш. От, і, ну, люди приходять з конкретними питаннями, це вже не перший захід, що ми робимо, і виходять такі: я маю стільки інформації, я рік готувалася до цього, ну, тому що потрапити в вищий навчальний заклад в іншій країні, це, ну, це серйозне питання для людей. І вони кажуть, ми рік готуємось, і ми навіть 30% тієї інформації, що тут за годину отримали, ми не маємо. Тому ми постійно людей запрошуємо, ми постійно спонукаємо людей до розвитку. Да? Давайте поїдьте кудись навчайтесь. Не хочете там, давайте нам до нас в клуб, тому що ми щось, ну, розказуємо. Давайте вивчайте англійську, давайте відкривайте світ для себе. Я пропоную зараз, я думаю, наші телеглядачі просто зацікавилися цією подією, цим семінаром. Давайте повідомимо, коли і як він буде проходити. Це буде в понеділок в актовій залі Олександрівського, Нікольська, 25. Це безкоштовний семінар, його тема – це вища освіта в Чехії. Ми будемо відкривати таємниці або, ну, питання, які всіх турбують, да? Тобто, куди краще поїхати навчатися, які вузи, ну, хороші в Чехії, скільки це коштує, як отримати безкоштовну освіту в Чехії, які документи потрібні, що взагалі треба для того, щоб це зробити. Тому, ну, це така, знаєте, вижимка. Це конкретна корисна інформація, яку там за 1,5-2 години, здається, ми стартуємо о 5-й, краще нам в офіс зателефонувати. От, це конкретна вижимка, яка буде дуже корисна для людей, які, ну, зацікавлені в Чехії. В принципі, ми на таких заходах даємо інформацію навіть по іншим країнам. Ось часто приходять люди, ми робили семінар з освіти в Канаді, і вони кажуть, слухайте, а там в Польщу я хочу. Да, без питань. Ми так само, ну, це країна, з якою ми партнеримось, і тому ми, ну, дуже легко можемо відповісти на питання навіть по будь-якій іншій країні. Тому, ну, захід дуже корисний, я всім рекомендую. З нового року кожен починає якісь нові знання, і ваша освітня кампанія, можна сказати, як на найкращий приклад того, що можна отримати знання у будь-якому віці, але необхідне якесь заохочення, якась підтримка, можливо, навіть якийсь посил для нашого телеглядача, для того, щоб вони зрозуміли, що варто з 1 січня прокинутись і розпочати життя по-новому, отримати нові знання. Ось це заохочення хочеться зараз від вас. Я думаю, що не варто чекати нового року. Я думаю, що треба от прямо сьогодні, причому до обіду, повірте мені, що якщо ти навіть на завтра, я вже не кажу про понеділок, чи наступний місяць, тиждень і так далі, якщо ти навіть на завтра перекладаєш щось, то ти перекладаєш це просто від себе. Треба прямо сьогодні, прямо до обіду встати і щось зробити. Ну, неважливо, наскільки це велике буде. Да? Це щось може бути маленьке, але ти що давно відкладаєш, давно там не міг зробити, і це має бути перший крок. Тому що саме цей перший крок, він, ну, перед тобою відкриває дорогу. Ми так само, наприклад, ми там запускаємо англійську для дошкільня, для саме маленьких дітей. Це буде музична англійська, це буде, ну, така супергібрид, американська модель.
От, ну, дуже цікаво і корисно. І ми планували спочатку запускати це після Нового року. Ну, так вже спокійно, коли буде наприкінці січня. Але я кажу, ні, давайте зробимо так, щоб люди вже знали конкретну дату, коли вони приходять в січні на перше заняття, коли вони приводять дітей. Тому ми всі, ну, процеси запускаємо ще в грудні, для того, щоб в січні це було, ну, вже не викрутишся, знаєте, як то кажуть. Тому не відкладайте, не чекайте Нового року, тому що буде потім наступний і так далі, і так далі. Просто сьогодні треба взяти і зробити, і це буде найбільш корисно. Дякуємо за таку суттєву розмову. І наостанок, все-таки не можемо просто так вас відпустити. Хотілося б привітання з прийдешніми святами. Попереду на нас чекає День Святого Миколая, Різдво, також Новий рік. Привітання від вашої компанії, від вашої команди для усього міста і області. Друзі, зі святами вас! Ну, справді класними святами, особисто для мене це улюблені свята, і я думаю, що, ну, це початок чогось нового, початок нового року, незвичайно жаючи на те, що я сказав, не відкладайте, але дійсно дуже багато всього оновлюється взимку, і я хочу, щоб у вас оновлювались думки, оновлювались мотиви, мотивації, і щоб ваше бажання було міцним в наступному році, ще міцнішим, ніж в цьому, і щоб все, що нас оточує, було кращим. Ми, ну, безперечно, що можемо, да, робимо самі, ну, навколишнє середовище кращим, але давайте, ну, просто будемо сподіватися, що буде круто. Тому зі святами вас, щоб зима була із снігом, щоб зима була трохи прохолоднішою, щоб все було весело і щоб ви гарно відпочили. Дякую.